На черговому засіданні бюджетної комісії члени комісії внесли зміни та затвердили програму розвитку водопровідно-каналізаційного господарства міста Сміла на 2023-2025 роки. Пропонується схвалити програму розвитку водопровідно-каналізаційного господарства на 2023-2025 роки у зв'язку з тим, що більшість мереж у нас вже перевалили там використання їх за 50 років, потребують заміни, потребують модернізації, дуже енергоємна стоять насоси, апаратура для модернізації водопровідно-каналізаційного господарства. Пропонується схвалити дану програму. Також зміни були внесені до рішення міськради від 24 вересня 2021 року про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства на 2021-2025 роки. Пропонується збільшення статутного капіталу двох комунальних підприємств для подолання наслідків ракетного влучання в системи критичної інфраструктури. Програмою пропонується збільшити, поповнити статутного капіталу ТП «Смілатеплокомуненерго» на 650 тисяч для подолання наслідків влучання, всі ми знаємо, ракети. Наступне проєкт рішення про затвердження статуту Смілянського комунального підприємства «ВДА». Теж така сама ситуація, як попередня, на 3 мільйони для подолання наслідків збільшення статуту.